Гаряче і біля Бахмута. В районі Андріївки важкі бої. Окупанти намагаються зрізати, відбити в них раніше фланг. Детальніше про ситуацію на Східному фронті далі. На Луганщині тривають артилерійські дуелі. Наші захисники тримають позиції у надскладних умовах. Братан, ну ж ми з тобою вже давно не горіли. А що поробиш? Стріляй, жалко. Зараз попробуємо щось придумати. Канонада уздовж всієї лінії фронту під ворожим вогнем, де окуповані села. Чергових ударів з неба зазнали Надія, Макіївка, Невська та Білогорівка. У деяких селах досі залишається цивільне населення. Найбільше в Невському, де за учора пролунало 10 вибухів після обстрілів з різних видів озброєння. На Донеччині тяжкі бої точаться на півдні від Бахмута. Так з висоти виглядає Кліщіївка. Під щільним вогнем наші захисники тримають позиції та навіть намагаються просуватися вперед. На цих кадрах воїни 3-ї окремої штурмової бригади випалюють окупантів в лісосмузі. Пацани, осталось 10 метрів і позиції наші. Вот вони вже, вперед! Держу! Пацани, лінія фронту на цій ділянці проходить по залізничній колії. Утім, сили оборони України зупинятися не збираються. Нам потрібно відкинути ворога ще далі від залізничної колії, бо ми бачимо, що він робить скупчення, підвозить живу силу на посадки, яка за залізничною колією, і далі у нас там посадки йдуть, також у нас там такі невеличкі терикони є, вони там встановлюють міномети, і тут вже працює наша артилерія, і ми методично їх б'ємо, вибиваємо. Ворог тисне і на Авдіївку. В середньому за добу російські терористи здійснюють до 30 обстрілів з артилерії та завдають від 4 до 8 авіаракетних ударів по території міста. Масовані обстріли відбуваються у світловий день, скоріш за все, для того, щоб у них була змога керувати безпілотними літальними апаратами, яких дуже багато. Іноді до 4-5 БПЛА знаходяться над містом. Ми їх бачимо, хлопці намагаються їх збивати. У Кураховому напередодні ліквідовували наслідки ракетного удару окупантів. Російські загарбники вдарили по місту ракетами «Іскандер». Прямим влучанням зруйновано двоповерховий будинок. Вирва, як можна побачити, дуже величезна. Вирва десь метрів 5 глибиною, може навіть більше. І в діаметрі до 10 метрів. Все буде добре, не переживайте, зараз ми вас достанемо. Поранень зазнали 15 цивільних та поліцейських. Загалом пошкоджено 23 багатоквартирних будинки. Розрушена повністю, не призначена для жилья. Винесла повністю стіну в коридор. Батареї поотривала. Коли виходила, двір винесла, якраз вийшло, що двір зацепила. Ну, тут не можна було вийти. Ми тільки в кімнатах були. Окно тільки поставили в цій кімнаті і вибило. За цей черговий воєнний злочин на російських військових чекає покарання на полі бою. Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».